А у Кривому Розі досі неспокійно через вибори міського голови. Зараз там відбувається мітинг. На головну площу міста привезли тисячі людей. Усі вони підтримують Юрія Вілкула. Однак наш кореспондент, який знаходиться там, розповідає, що всі ці люди, працівники заводів, їх організовано привезли на площу автобусами. Власне, більше розповість сам Євген Ткаченко. Він з нами на прямому зв'язку. Євгене, вітаю. То розкажи, що зараз у ці секунди відбувається в Кривому Розі. Добрий день, студія. Зараз ми знаходимося возле стін горисполкома. Тут проходить мітинг в підтримку діючого мера Юрія Вілкула. Лозунг такого мітингу – за мир і розвиття. Тут присутствує кілька тисяч чоловік, які були привезені автобусами, які знаходяться в 300 метрах від цієї площі. На цьому мітингу присутствує тільки православная церковь Московского патриархата, в отличие от предыдущего митинга, где присутствовали все конфессии, который происходил позавчера. Здесь звучат лозунги о том, чтобы разогнать наметовое местечко, которое находится в городе Крестолковом. Здесь высказывается, что приезжие люди, приезжие депутаты со Львова и Киева ведут себя, являются бандитами, вандалами, обрисовали здание горисполкома, и митингующие считают, что они сами должны решать вопросы в Кривому Розі и без привлечения приезжих. Дякую тобі, Євгене. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Євген Ткаченко. Він нам розповів про мітинг, який зараз відбувається в Кривому Розі, на підтримку Юрія Вілкула, куди людей просто звезли автобусами.